Польські вчителі вийшли на загальнонаціональний протест. Скільки він триватиме, не повідомили. Освітяни не вдоволені низькою зарплатою. Вона наразі становить близько 900 євро, менше за середню в країні. Профспілки вимагають підвищити оклад на третину. Натомість уряд пропонує збільшувати зарплату поступово, але щоб при цьому зростало і навантаження. Переговори тривали весь минулий тиждень. Домовитися вдалося з однією з двох профспілок. Решта вчителів запевняють, не вийдуть на роботу, доки їхні вимоги не виконають. Сподіваємося, нам вдасться відстояти своє, попри всі перешкоди. Так було завжди. І вся та ненависть, яку виливають в інтернеті, доводить, що люди не розуміють, яка то складна робота вчителя.